Із 8 ранку урядовий квартал вичісували комунальники. Наводили лад і в Маріїнському парку. Тут підстригли траву. Усе готували до прес-конференції президента. Володимир Зеленський рівно рік як гарант. Сюди прийшли й ті, хто має претензії до нього. А це, так би мовити, за кулісами прес-конференції Зеленського. Паркани, рамки металошукачів, сотні співробітників поліції та Національної гвардії. Сам Маріїнський парк частково перекрили, далі фонтану людей не пропускали. Хто замовив Катерину Гандзюк? Чому замовники її вбивства досі не покарані? Під пильним наглядом правоохоронців активісти намагалися докричатися до Володимира Зеленського. Ми просто хочемо, щоб він нарешті це визнав. То що те, що відбувається, це просто злив. Аваков чорт, і тут все зрозуміло, і це перший цвях, який Зеленський вганяє в свою труну політичну. Мітинг завершився за півгодини. Після 9-ї почали сходитися журналісти. Акредитацію на захід отримав і Дмитро Гордон, який цього тижня оприлюднив скандальне інтерв'ю з російським терористом Ігорем Гіркіним, а раніше так само поспілкувався зі зрадницею, колишньою так званою прокуроркою Криму Наталією Поклонською. Як у ваше інтерв'ю, розкажіть, будь ласка, з паном Гіркіним пройшло? Дивіться. Так. Прокоментуйте обвинення вас в пособництві тероризму. Дураков много, пусть обвиняют. Тим часом стілець Володимира Зеленського прогрівали перед початком прес-конференції. Журналістів президент зустрічає у дворі Маріїнського палацу. Стільці на дистанції розклали на газоні, але погода зовсім не тішить. За півгодини до прес-конференції починається дощ. Негода планам Зеленського не завада. І поки прибиральниці старанно витирали постамент для президента, журналісти з'ясовували, чому частину ЗМІ не акредитували на захід. Із близько 200 заявок на прес-конференцію потрапили лише кілька десятків. Це зрозуміло, що президента має висвітлювати рейтингові видання. Тут є представники ЗМІ різних поглядів, і ми зовсім не дотримувалися якоїсь, знаєте, однобокості в ідеології. Однобокості не дотримувалися, але слово дали не всім. П'ятий канал своєї черги поставити запитання не дочекався. А от одним із перших, чи то за рейтинги, чи за ідеологію, до Зеленського звернувся Дмитро Гордон. Наш спецагент, наскільки мені сказали. Чи розумієте ви, що на українських умовах Путін ніколи Донбас не віддасть? Розуміє та зізнається, просто припинити стріляти не так просто. Просто припинити стріляти – це складний процес. Я ніколи не закликав, щоб наша армія не відповідала. Першими стріляти ми не будемо. Будемо домовлятися. Президент каже, кадрово підсилив мінський процес, а ще чекає зустрічі у нормандському форматі. Через коронавірус її довелося перенести. Позаяк говорити з Путіним готовий і напряму. Я готовий до будь-якого формату. Ми повинні з ними говорити, повинні домовлятись. Домовлятися простіше, коли у команді давні друзі. За рік на владних посадах опинилися близько 30 кварталівців. Про це і запитували журналісти, згадуючи слова тоді ще кандидата у президенти Зеленського. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Голова Офісу президента Андрій Єрмак, ваш близький друг, з яким ви дружите близько 10 років. Жодного кума і військового друга я не призначу. Пан Єрмак не є моїм кумом, пан Єрмак є моєю довіреною особою, я йому довіряю. Як і Сергію Шефіру, довіряє, але на кадрову політику найближчі до президента люди не впливають, запевняє Зеленський. Заразом бідкається Україні кадровий голод, призначати нікого. У нас кадровий голод в країні. Я не можу знайти зараз гарного міністра культури. Дуже складно знайти міністра освіти. Нам дуже складно знаходити міністра енергетики. І ви кажете, що ви не можете знайти людей на посади? Не можу. Так це тому, що люди бачать, що нові кадри, яких ви привели, їх викинули. Але Арсен Аваков завжди залишається. Чому він для вас такий незамінний? Незамінність Авакова президент пояснює просто. Каже, той потужний міністр. Хоч президент і не уточнював, але випробувальний термін, який він давав міністру ще восени, той, напевно, пройшов успішно. Аваков на посаді залишається для справ важливих. Його сьогоднішня відповідальність – справа Шеремет. Він почав цю справу, він повинен її довести до кінця. А от журналісти нагадують, результату немає. Хоч сам президент приходив на брифінг силовиків, коли ті заявляли про розкриття злочину. Говорили про те, що розкрито вбивство і знайдені ті, хто їх скоював. Ви на цей брифінг прийшли. Так. Своєю присутністю ви поставили свою політичну візу. А якщо з часом виявиться,
що ці люди не винуваті. Питання журналіста Володимира Зеленського неабияк роздратувало. Заявив, відповідальність готовий нести, але не за перебіг слідства. Водночас каже, на оголошення підозрюваних у справі Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко та Яни Дугар його затягнули. Мені сказали, знайшли ймовірних вбивць, затягнули мене в це. Так і є, нічого страшного. Я нічого не боюсь. Я прийшов, показали матеріал. Я так само, як і ви, я дивився на це. Але це слідство. Розповів президент про подорож до Оману. Чи зустрічався там із секретарем Радбези Росії Миколою Патрушевим, нам запитати не дали. Водночас Зеленський укотре заявив, поїздка була приватною із сім'єю. Поводив себе як нормальна людина. Навіть не розумів, хто піднімає все це і для чого. Я ще в душ ходжу. І до вбиральні, бо далі прес-конференція перервалася. Президент на кілька хвилин відлучився. А де тут найближче? Із журналістами розмовляв 3 години. Хто я такий? Я стратегія чи випадковість? Стратегічно чи випадково Володимир Зеленський заявив, аби виконати всі обіцянки, однієї каденції мало. Щиро? Однієї не вистачить. А от чи балотуватиметься ще раз, конкретно так і не відповів. Буду думати. У мене є чим думати. Ірина Сисак, Олексій Тищенко, 5 канал. Нову програму ми започаткували.